Шановні друзі, в цьому відео я розповім, чим та коли треба провести весняне підживлення озимого часнику. На момент проведення підживлення на часнику повинно бути 3-4 хоча б справжніх листячка. Зараз у нас 4, на деяких рослинках є і 5 листячків. Бачите, це трішки затримка. Чому ми не підживили тиждень тому? Тому що чекали сприятливих погодних умов. Друзі, сприятливі погодні умови – це прогрівання ґрунту, в якому росте часник, хоча б 5-7, а ще краще 10 градусів. От зараз у нас на термометрі 10 градусів температуру ґрунту. Я заглибив його на 10 см, щоб нам знати справжню температуру на глибині, де розташована коренева система часнику. Ось так виглядає часник. Грядка у нас невелика, тим більш хочеться з невеликої площі отримати добрий врожай. Для того ми проводимо таке невеличке підживлення. Що нам дасть це підживлення? Взимку падав сніг, потім він танув. Тали води, виносили весь азот, який був в цьому ґрунті. Він винес. Азот дуже легко вимивається. І він зараз на глибині. Недоступний для кореневої системи. Тобто азоту зараз рослинці не буде вистачати. І рослинки почнуть жовтіти. Таке явище, як пожовтіння навесні листячків часнику, зустрічається досить часто. Це саме із-за того, що за зиму вимивається весь азот. Тому перший елемент, який ми будемо сьогодні додавати в розчин нашого підживлення, це аміачна селітра. Із розрахунку 20 грамів аміачної селітри на 10 літрів води. Я вже розчин склав, друзі. Аміачна селітра, я думаю, це ні для кого не таке дефіцитне добриво. Є, мабуть, у кожного селітра, так? Тільки аміачна, друзі. Не треба використовувати зараз мочевину. Чому? Тому що холодний ґрунт і мочевина, там азот в амідній формі. Амідна форма, вона буде довго перероблятися до потрібної форми, яка буде доступна для корінчиків часнику. Тільки селітра. Тут форма азоту, нітратна та аміачна. Вони швидко стануть доступними. Часник зможе її вже скористатися цим азотом. Це перша складова, перша аміачна селітра. І друга складова – це магній сульфат. Зазвичай саме із-за браку магнію в ґрунті часник також жовтіє. Тому, друзі, 20 грамів магнію сірчано-кислого, саме сірчано-кислого магнію, тому що є селітра магнієва. Ну, можна, в принципі, селітру магнієву, там азот є і магній, але там немає сірки. Сірка потрібна часнику завжди. Цей елемент для часнику, для полуниці, сірка – це дуже такий корисний елемент, тому магній сірчано-кислий з розрахунку 20 грамів на цей розчин. Тобто, давайте, коротше, 20 грамів аміачної селітри і 20 грамів магнію сірчано-кислого ми разом і в розчин на 10 літрів води. І проводимо живлення. Друзі, відміряти або вагами, якщо є у вас мої вдома, там ми вирощуємо зараз розсаду, частенько користуємося їми, на дачі немає. Тому ось такий медичний шприц, дуже легко, на 10 кубиків, друзі, раз 10 – це 10 грамів, ще раз ще 10 грамів. Як краще донести цей розчин до рослин? Не треба заливати повністю весь ґрунт. Коренева система часнику знаходиться на достатньо такому
заглиблені, ми ж заглиблювали кожну часничину, кожен зубок на 8 приблизно сантиметрів. Тобто тут немає кореневої системи. Навіщо проливати верхній шар ґрунту? Ось таким пристроєм. Це пристрій для посадки цибулинних квітів ми використовували, а зараз для підживлення часника. Робимо таке заглублення поруч з рослинкою сантиметрів 5-6. І ось таким чином донесемо до кожної рослинки точково, локально. І ось такою лиєчкою, друзі, заповнюємо. Ось так приблизно. Оце і буде норма. Приблизна норма підживлення. Завершили підживлення. Через пару тижнів ми побачимо результат. Листя на часнику повинні бути зеленого кольору. Вони повинні виглядати вже більш такими розвиненими. Тобто ми будемо спостерігати, що йде розвиток надземної частини. Наступне підживлення часнику ми будемо вже проводити для збільшення головки, тобто для збільшення врожаїв. Друзі, ось такі підживлення ми робили завжди раніше, завжди були задоволені результатами. Якщо у вас грядки великі, багато часнику, то можна використати просто тяпочкою, робимо канавки, бороздки такі. Ось як ми робили, коли вирощували в більших таких об'ємах. Ось що хотів показати в цьому відео. Дякую всім за увагу. Бажаю всім великих врожаїв, гарного настрою. До побачення.